Виборча плутанина. На майбутніх місцевих виборах мешканці області отримають 3 або 4 бюлетені, в залежності від місця проживання. І орієнтуватись їм тепер доведеться в першу чергу за партіями, а не за кандидатами. Чи нова виборча система не заплутає людей, та взагалі як голосувати, розбирався Роман Філонов. Якщо ви мешканець обласного центру, то на вашій виборчій дільниці ви отримаєте 3 бюлетені – на вибори міського голови, депутатів міськради та облради. Якщо ви проживаєте в районному центрі, то додасться ще один бюлетень на вибори до районної ради. А якщо ви мешкаєте в селі, то ви зможете обрати собі сільського голову, сільську раду та взяти участь у формуванні районної та обласної рад. Більшості людей подобається нова система, говорять, так простіше, але дехто досі не розуміє, за кого і як голосувати. Политические силы буду смотреть, что и как, и кто мне ближе. В таком возрасте я разберусь, из 4 бюллетеней, у кого выбрать. Правильно, это не 40 бюллетеней, а 4 бюллетеня. Честно, вообще я ни в чем сейчас не разбираюсь, я все-таки трошки аполитичная людина. Все понятно, на мэра выбирай, кого хочешь, а там уже, конечно, по партиям. Там уже до кого в тебе хист є. За кого я рішила, за того буду голосувати. Да? Не буду я путатися, чужа буду путатися. Не знаю і не хочу знати. Щодо самих бюлетенів, то вони також зазнали змін. У виборах міських та сільських голів мешканці будуть перш за все опиратися на прізвища, які будуть вказані першими, а вже потім їх приналежність до партії чи безпартійність. В бюлетенях до виборів депутатів інша система. Згідно постанови ЦВК, бюлетні обов'язково. Перше йде партія, далі йде перший по списку лідер партії, і на кожний округ йде кандидат в депутати, який буде безпосередньо балотуватись по даному округу. До виборів залишилось 7 днів, а політичну рекламу з вулиць приберуть вже до вихідних. Тому, аби не плутатись під час свого вибору, варто ретельно та завчасно визначитися зі своїми кандидатами. Адже на цих виборах їх буде немало. Наприклад, на сайті ЦВК є списки усіх кандидатів від усіх політичних сил по усім округам. А ще однією новинкою стануть перші в історії вибори голови громади та депутатів громади. В нашій області така громада Березіївська у Глухівському районі. Загалом по області на 999 дільницях має проголосувати близько 905 тисяч виборців. Як я назвав його, закон на одні вибори. Цей закон завів заблуждення всіх. Починає з избирателей, люди не розуміють, як голосувати на избирательних участках, як правильно будуть считаться голоса. Члени комісії не розуміють, як вони будуть считати. Я уверен, що подсчет голосов буде длитися ну, мінімум дня два. От просто якщо раніше на дільницях це все за полночі считалось, то сьогодні люди не будуть розуміти, як вони будуть поступком розкладати. Роман Філонов, Олександр Сокол. Новини СТС.